І так, ребята, продовжуємо нашу зйомку. Попросили мене всі присутні, щоб я зняв саме почало празднества, тому що ви ж бачите, я вам образну екскурсію проводжу. Це буде вторе блюдо на подачу для столов. Зараз покажу перві блюда. Поки так, потім буду, мабуть, виставляти. Це обезьяні в руки попало. Я казав героїв нашої відомої реклами, навчимо Європу бенкетувати. Оце із тої опери, ви бачите, що воно на столах. Це зараз легкий перекус буде. Легенький, тому чому легенький? Тому що на столі дуже мало алкоголя. І качка мала, каже, Том, ви чули. Картошки мало, всього відро. А я все провернувся. Щас. Ось це головний шеф-повар наш, гляньте, яка у нас красуня. Все вона в кадрі. Шкребла, да. Картошка сидить ось рядом, бачите, це що вона її шкребла. І, Таня, сідайте, будь ласка, бо я ось бачите, на сесі після годічного перериву ніяк не прийдуть до тями. Вони ось щось туди-сюди, Таня вже навіть не знає, як Віктора Івановича притягнути. Він ховається, бачите, на дальньому плані я ніяк в кадр попався. І все зі спини, щоб ми його знімали. Все, почав позірувати. Що ще вам розказати? Да. Каже, нас 7-8, але не 15, вже неплохо. Тому що, да. Ну, а ліс зробить своє діло. Мурашок, правда, розвелося. Вода, почули, що ми приїхали, покинули це місто райське. Кум, не впади. Ні, кум же ж поки що, слава Богу. Це туди на ту сторону. Ви ж знаєте, ми металурги, народ железний, тому якби, да. І саме головне, чого я проводжу цю другу зйомку, ребята, зараз ось крупним планом покажу, кум підстрелив качку, охотник, слава Богу. Ти зможеш виявити? Смотри, Да. Питали мене всі на заводі, як ти бросаєш роботу. Ну хіба можна йти зараз сьогодні на роботу, коли оце таке мероприємство? Здрасте, блін. Ви що, ребята? Гляньте, що робиться на столі, під столом, і ще ви не бачите, що робиться в погребі. Слава Богу. Ось Танюша принесла квас. Каже, ти квас допив, сам ти квас допив. От воно з чого все і почалося. Давай тобі добавлю. Дай мені той. Так, все, буду закінчувати, тому що навіть машина... Ви бачите, навіть машина їсти просто відкрила рот, но на дальньому плані. Поэтому зараз. Да, щоб вже ж було, що до чого. І саме головне, всі сьогодні мероприятия, щоб ви розуміли, 1 іюля сьогодні, ми ж Віктор Іванович, ми так його довго ждали, і він цього ждав, зараз я його знімаю, він миє руки, витирає сльози, йде за стіл. Все, спасибо за увагу.